Добрий ранок, 9 година, час новин на ТР. Ви дивитеся «Заман», 12 лютого, 1446, день анексії Криму. Студія Ескандер Маметов. Зміни до Конституції, знищення окупантами Ханського палацу, тиск на корінний народ півострова. Це головні теми, які обговорювали під час засідання 11-го Всесвітнього конгресу кримських татар. Збори відбулися в Києві, на них приїхали учасники з США, Литви, Туреччини та окупованого Криму. Одне з пріоритетних питань, що обговорювали зміни до Конституції, зокрема, частини 10 щодо статусу Криму. Члени виконавчого комітету Всесвітнього конгресу кримських татар певні, що затвердження статусу кримсько-татарської автономії Криму стане не лише відновленням справедливості, але й відповідатиме міжнародному праву у частині прав корінних народів, а також стане одним з ефективних механізмів повернення Криму під державний суверенітет України. Після того, як ми отримуємо 226 голосів у Верховній Раді, проект змін до Конституції буде направлено до Конституційного суду. А вже після цього документ потрапить назад до Верховної Ради. І для того, аби його ухвалили, потрібно буде 300 голосів. Але це надзвичайно важко. Нині над проектом змін до Конституції кипить робота. По її завершенню організації кримсько-татарської діаспори проведуть консультації з українськими діаспорами в різних країнах світу і звертатимуться до президента, парламенту та Конституційної комісії щодо необхідності внести зміни до Основного закону України щодо Автономної Республіки Крим у найкоротший термін. Ще дві апеляції на штрафи за одиночні пікети кримських татар сьогодні розгляне підконтрольний Кремлю Верховний суд Криму в Сімферополі. Перше судове засідання розпочалося годину тому, друге відбудеться після обіду о 15-й за Кримом. Позивачі та їхні громадські захисники ілюзій не плекають. Окупаційний суд з кінця січня розглядає апеляцію у справах про одиночні пікети і всіх відхиляє. Лише двом кримчанам, так звані судді, зменшили розмір штрафу з 15 до 10 тисяч рублів. Торік, 14 жовтня, на одиночні пікети проти свавілля силовиків вийшли більше сотні кримських татар у різних містах Криму. Російський закон таку форму протесту не забороняє, однак окупанти назвали це спільним несанкціонованим мітингом і оштрафували понад 80 учасників одиночних пікетів. Загалом сума штрафів сягнула майже 1 мільйон російських рублів. У ці хвилини у Феодосії має розпочатися чергове засідання суду у справі Сулеймана Кадирова. Його окупанти звинувачують у сепаратизмі. Член регіонального феодосійського меджлісу у березні 16-го у коментарі у Фейсбуці написав, що Крим – це Україна. Підконтрольна Кремлю кримська влада вгледіла в цьому замах на територіальну цілісність Росії. І в жовтні 16-го до будинку Сулеймана Кадирова увірвалися силовики з обшуком. Пізніше проти кримського татарина сфабрикували справу і з грудня минулого року його судять. Сулейман Кадиров з перших днів анексії займається правозахисною діяльністю. Маючи юридичну освіту, він не раз брав участь у захисті тих, кого переслідують окупанти. Дуа до другої річниці арештів 6 кримських татар у так званій справі Ялтинській справі про тероризм. Молебен провели у Верхній Кутузовці в Алушті на подвір'ї будинку одного з фігурантів цієї справи Мусліма Алієва. Його та ще 3 кримчан – Мірусіна Куку, Інвера Бакірова та Вадима Сірука – російські силовики затримали після обшуків 2 роки тому, 11 лютого. Пізніше у квітні заарештували ще 2 кримських татар – Рефата Алімова і Арсена Джепарова. Всіх 6 затриманих окупанти звинувачують в участі в організації Хізбут-Тахрір, яку Кремль назвав терористичною, і заборонив. Кримчан майже 2 роки тримали у СІЗО, а наприкінці минулого року їх незаконно вивезли до Росії, тепер судять у Ростові-на-Дону. Чергове засідання у цій справі заплановане на ранок середи 14 лютого. Мікрорайон на руїнах у житловому масиві Стрілецька у Сімферополі зносять будинки кримських татар. Там окупанти збираються будувати мікрорайон Кримська Троянда. Про що вони заявляли півроку тому. Нині ж підконтрольні Кремлю ЗМІ поширили відео демонтажу і заявили, що власники знищених осель нібито добровільно погодилися на це. Мовляв, земля була самовільно захоплена і на будинки у них не було жодних документів. Тепер же, як запевняють окупанти, новий забудовник компанія «Акура» виплатить усім, так би мовити, добровільним переселенцям грошову компенсацію. Водночас самі кримські татари, чиї будинки потрапили під знесення, заявляють про тиск, погрози і примус. На масиві Стрілецька свого часу організували так звану галявину протесту, і минулого тижня її активісти оголосили про початок голодування.
І у тому ж масиві Стрілецька у Сімферополі цими вихідними осквернили мечеть. Невідомі брудним взуттям занепастили килим у молитвеному залі, зірвали зі стін батареї і викрали спеціалізований пилисос, витрусивши все сміття на килим. Мусульмани, які прийшли здійснити намаз, викликали поліцію, але так і не дочекалися. Мечеть на масиві Стрілецька є найбільшою у Криму. Вона розрахована на 1500 місць. Однак у планах окупантів вона також потрапляє під знесення разом із будинками кримських татар. Після початку голодування активістів галявини протесту на Стрілецькій забудовники пообіцяли мечеть не чіпати і вирішувати її подальшу долю в суді. Але за дивним збігом обставин вже за кілька днів після цього до мечеті увірвалися вандали. Пасажирський Ан-148, що напередодні упав у Московській області, найімовірніше не руйнувався у повітрі, а упав на землю із повними баками пального. Про це свідчить величезна воронка, яку виявили цієї ночі експерти на місці падіння літака. На борту було 65 пасажирів та 6 членів екіпажу, усі загинули. Як повідомило українське МЗС, українців серед загиблих не було. З екранів радарів літак зник за 6 хвилин після злету. Він прямував з Москви до Орська. Аби дістатися до уламків, рятувальникам довелося просуватися через кучугури снігу. Причину авіатрощі ще встановлюють. Версію, що літак зіткнувся з поштовим гвинтокрилом, вже спростували. Серед інших версій – помилка екіпажу, погодні умови або ж технічна несправність. За однією з версій причиною могло стати обледеніння, або літак не обробили спеціалізованим засобом. В Оренбурзькій області, куди й прямував рейс, сьогодні оголосили День жалоби. Главное сейчас по линии МЧС организовать сбор обломков самолета, также останков погибших, и при этом направить все необходимые материалы в соответствующие инстанции. ОБСЄ не спостерігатиме за виборами президента в окупованому Криму. Про це напередодні повідомив Ян Петерсен, очільник місії спостереження за президентськими виборами, в інтерв'ю газеті «Ізвєстія». Таку позицію Петерсен аргументував тим, що Крим не визнаний учасниками ОБСЄ як територія Росії, а отже працювати там і спостерігачі не мають права. Міжнародна місія почала роботу у Росії за 3 дні до завершення реєстрації кандидатів 5 лютого. Міжнародні спостерігачі стежитимуть за дотриманням правил агітації, діяльністю виборчкомів, а також моніторитимуть сам хід голосування. ОБСЄ працює на основі консенсусу, і наш мандат спостерігачів заснований на консенсуальних рішеннях держав-учасниць ОБСЄ. А вони не досягли консенсусу у тому, що Крим є частиною Росії, тому ми не можемо здійснювати там спостереження. Заборона на зібрання у Криму. Від громадських діячів вимагають не виступати на мітингах до початку майбутніх виборів президента Росії. 2 активістів у Гурзуфі вже викликали до райвідділку поліції, де вимагали підписати папери з зобов'язанням не проводити зібрань до 18 березня. Про це повідомив Ютуб Ігор Баришніков. Чоловік розповів, та на таку бесіду його викликали разом із Юрієм Скориком. Проти обох окупанти вже відкривали кримінальні провадження позаторік. Тоді їх звинуватили в організації незаконного мітингу в Гурзуфі лише за те, що вони давали інтерв'ю місцевому телеканалу. Згодом справа розвивалася у суді. Нині ж окупанти вимагали в чоловіків підписати папери із зобов'язаннями не виступати на мітингах та зборах. Юрій Скорик такий документ підписав, Юрій Баришніков робити це категорично відмовився. В окупаційній поліції визнали такі бесіди, вони проводять із громадськими активістами на вимогу окупаційного міністерства внутрішніх справ. Я говорю, молодой человек, вы понимаете, что вот сейчас вы мои конституционные права нарушаете? Во-первых, кто, на каком основании мне может запретить проводить митинг? Я говорю, вообще-то и не собирался их проводить, но если какое-то завтра произойдет безобразие, послезавтра я подам заявление на проведение митинга, возможно. Я вам ничего не собираюсь, никакие бумаги подписывать, ничего обещать. Я спрашиваю молодого человека, хорошо, скажите, чья была инициатива проведения таких бесед, с требованием таких письменных документов? Но он, помявшись, сказал, что это была телеграмма из министерства, но подробностей он не знает. Це всі новини на цю годину. Не пропустіть наступний випуск «Заман» з Мевлі Мухтарова об 11 годині. А зараз ефір продовжує програма «Сабай» з Олександрою Санько. Залишайтеся з ЗТР.